На вимогу МВФ восени уряд України збирається підвищити ціни на газ. В Ужгороді проти такого рішення, зокрема, представники партії «Наш край». Ми, Закарпатська обласна організація політичної партії «Наш край», долучилися до всеукраїнської акції по збіру підписів мешканців нашої держави, які виступають проти того, щоб уряд піднімав черговий раз ціну на газ. Україна має достатньо видобутку власного газу, щоб забезпечити соціально-культурний побут населення, школи і садочки. А, на жаль, нам на сьогоднішній день виставляють ціну за принципом «Роттердам плюс» на газ. Вже другий день поспіль долучаються і жителі Закарпаття. Збирають підписи громадян, які проти підвищення ціни на газ. Волонтери кажуть, жителі активно долучаються до акції. Сьогодні буде другий день. Вчора було понад 200 підписів. Люди приходять активно. Самі ж ужгородці не втрачають нагоду висловитися з цього приводу. Нам не вистачає на хліб. Варто додати, акція всеукраїнська. Намети «Нашого краю» працюють і в інших містах області. Згодом підписи з усіх куточків України разом зі зверненням до Кабміну з вимогою не піднімати газові тарифи направлять до уряду.